700 тонн контрабанди вдалося затримати нашим правоохоронцям, яку зловмисники намагалися переправити на окуповані території Сходу. Це найбільша партія з початку АТО. Контрабандисти запакували продукти у мішки і заховали їх під металургійним шлаком в 11 залізничних вагонах. На цих кадрах ви бачите, як товар витягають зі схованок. Харчі везли бойовикам, повідомили у Службі безпеки України.